Файдель Україна засновано 13 травня 1998 року. Це офіційний та єдиний постачальник торгової марки «Файдаль» на території України. У процесі розвитку компанії, відчуваючи перспективу, було прийнято рішення про організацію власного виробництва. Таким чином, у 2004 році у місті Брусилів Житомирської області було організовано завод з виробництва лакофарбової продукції торгової марки «Файдаль» – «Файдаль-УА», який з того часу успішно розвивається. Завод є гордістю і флагманом серед інших підприємств Житомирської області. Свідченням цього є наявність численних дипломів, відзнак та подяк. У 2021 році «Файдаль-УА» було перейменовано у Брусилівський лакофарбовий завод «Файдаль-УА». До речі, у вересні 2019 року підприємство вкотре отримало номінацію «Кращий суб'єкт малого підприємництва Житомирської області». Як результат кропіткої праці, у 2018 році «Файдаль-УА» було сертифіковано за міжнародними стандартами управління якістю ISO 9001-2015. А у 2019 році отримано сертифікат екологічного менеджменту ISO 14001-2015. Для виготовлення продукції торгової марки «Файдаль» використовується тільки найякісніша імпортна сировина. На заводі було встановлено автоматичну систему подачі сухої сировини на виробництво. Це значно пришвидшує та полегшує процес виготовлення лакофарбової продукції. Робота системи керується за допомогою спеціального обладнання. Маючи в своєму розпорядженні високий виробничий і кадровий потенціал, компанія дотримується свого основного курсу, який спрямований на створення і реалізацію конкурентоспроможної продукції під торговою маркою «Файдаль». На виробництві виготовляються воднодисперсійні фарби для зовнішніх і внутрішніх робіт, декоративні фасадні та інтер'єрні штукатурки, декоративна акрилова лазур та багато іншої продукції. Загалом в асортименті майже 180 найменувань і щомісяця цей перелік поповнюється. В Україні компанія входить до виробників-лідерів із реалізації лакофарбової продукції. Підприємство «Файдаль-УА» виробляє свою продукцію виключно на водній основі, тому процес виробництва є безпечним для навколишнього середовища і працівників підприємства. Для виготовлення якісної вапняної пасти на виробництві встановлено бісерний млин, що оснащено регулятором обертів. Це дозволяє максимально дотримуватися технології виробництва. Для додаткової безпеки над виробничими ємностями встановлено спеціальні пилоуловлювачі, що запобігають викидам в атмосферне повітря. Виробництво економічно використовує природні ресурси. Встановлена система водоочищення, яка дозволяє використовувати повторно воду для технічних та господарських потреб підприємства. А функціонування твердопаливного котла вказує про перехід на альтернативні види палива. Особливо ретельно на виробництві ставляться до того, аби продукція була відповідної якості, адже виготовляється за німецькими стандартами, а це вже зобов'язує гарантувати високу якість. Для компанії дуже принципово і важливо, аби продукція відповідала європейським стандартам. Наші технологи перевіряють як сировину, що надійшла на виробництво, так і кожну партію продукції перед початком її фасування. Одним із етапів дослідження вхідної сировини є перевірка її на наявність бактерій. Ця процедура здійснюється за допомогою спеціальних європейських тестів. Команда фахівців, хіміків, технологів має у своєму розпорядженні усе необхідне обладнання для постійного контролю якості, удосконалення існуючої продукції та розробки нових матеріалів. Усі дослідні показники аналізуються та чітко фіксуються фахівцями лабораторії.
Вироблені матеріали підлягають жорстким лабораторним тестуванням, а також випробуванням впливу природних явищ. Зразок з кожної партії виготовленого матеріалу маркується та зберігається протягом 3 років. Виробництво оснащене сучасною системою зберігання продукції та автоматичною лінією фасування. У 2018 році показники об'єму виробництва досягли 5 тисяч тонн, тому склад готової продукції було розширено і наразі він налічує близько 1000 палетомісць. Процес завантаження готової продукції значно спрощено використанням спеціального складського устаткування та наявністю вантажної рампи. Компанія має власну розвинену транспортну інфраструктуру. Пайдал УА створює безпечні умови праці та екологічну безпеку виробництва при мінімально допустимому впливі на навколишнє середовище. Якість продукції торгової марки Файдаль відповідає вимогам споживачів та навіть перевищує їх очікування, адже компанія дотримується принципу сучасності, використовуючи у своїй діяльності передові технології виробництва і методи управління. Обираючи торгову марку «Файдаль», ви обираєте якість, довговічність, доступні ціни та зручність у роботі.